За свій обман він ледь не поплатився власним життям. Це сталося у 1974 році на чемпіонаті світу в Західній Німеччині. Для Гаїті це був надзвичайно важливий чемпіонат, адже вперше в історії вони потрапили на чемпіонат світу, і цим пишалося все Гаїті. Вони вийшли на свій перший матч проти Італії, навіть забили перший гол і вели з рахунком 1-0. Це був справжній казковий початок, чи не так? Ну, матч закінчився з рахунком 3-1, але це зовсім не мало значення. Для Гаїті було честю взагалі туди потрапити. Але потім щось сталося. Після матчу гравця Жана Жозефа обрали для випадкової допінг-контролю, і в його крові знайшли ефедрин, що є забороненим допінгом. Він стверджував, що це були лише краплі від астми, але зрозуміло, ніхто в це не повірив, і він думав, що в найгіршому випадку його просто дискваліфікують зі чемпіонату. Але тут він дуже помилився. Знаєш, Ернст був взагалі першим футболістом в історії чемпіонатів світу, якого ФІФА спіймала на допінгу. І це стало величезним соромом не лише для нього, а й для всієї його країни. А коли про це дізнався диктатор Гаїті Жан-Клод Дювальє, він почав шалено лютувати, настільки, що викликав свою власну таємну поліцію. Вона увірвалася прямо до його готельного номера, і на очах у його товаришів по команді почала жорстоко його бити. Ті швидко сховалися у власному номері, бо боялися, що диктатор захоче покарати їх, але його цікавив лише футболіст, який шахраював. Побитого Ернста кинули у фургон і відвезли прямо в аеропорт, де його просто депортували з Німеччини. Сам гравець пізніше зізнався, що всю дорогу додому просто сидів у жаху і був переконаний лише в одному. Щойно літак приземлиться, його одразу відвезуть на страту і він втратить життя.